ДАІ хоче озброїтись приладами, якими можна порушення фіксувати на фото або відео. Приміром, візьмуть гарпуни на базі трукамів чи візирів. А ось обладнання, що не має таких функцій, спишуть. Нові пристрої планують встановити у місцях підвищеної аварійності у спеціальних антивандальних боксах. Управлятимуть ними дистанційно із постів ДАІ чи патрульних авто. До речі, з часом автоінспекція планує втілити ще одну новацію. Тут вирішили прийняти досвід російських колег, які виявляють нетверезих водіїв і пасажирів авто на відстані 300 метрів. Для цього випробують відповідний прилад «Бутон». Якщо він себе добре зарекомендує, його теж візьмуть на озброєння.